Звірства росіян у Бучі на Київщині, знищення маріупольських пологового будинку та драматичного театру, вбивство 52 українців на залізничній станції у Краматорську. На всі ці злочини Росія відповідала – це постановка. Утім, за останні місяці риторика Росії змінилася. Тепер вона шукає у кожному цивільному об'єкті законну воєнну ціль. Що відбулося з російською пропагандою та із чого все починалося? Давайте пригадаємо разом. У Бучі Росія жорстоко вбила щонайменше 1137 людей. Утім, довгий час всі рупори Кремля в унісон повторювали всі звірства у містечку біля Києва – справа рук українських військових. І це попри численні фото, відеодокази та свідчення очевидців, які доводили вину росіян. У випадку із бомбардуванням маріупольського пологового будинку Росія запевняла – лікарню підірвали зсередини азовці. Цю версію підтримували як на офіційному рівні, так і в найбільш маргінальних російських ЗМІ. Аргументами слугувало й те, що нібито на місці подій занадто швидко з'явилися журналісти та військові. Аналогічно у випадку із драмтеатром у Маріуполі. Російська влада запевняла, що не бомбардувала будівлю із величезним написом «Діти поруч». І взагалі, за логікою Росії, у всіх бідах Маріуполя завжди були винні ефемерні екстремісти або бійці полку Азов. 8 квітня окупанти завдали ракетного удару по залізничному вокзалу в Краматорську. Тоді РІА Новості опублікували заплановану новину про вибух ще до того, як він фактично стався, а російські телеграм-канали висунули версію про те, що удар було здійснено по скупченню Збройних сил України. Щойно стало очевидно, що удар було завдано по цивільних, риторика Росії змінилася. За новою версією, Україна хотіла зірвати евакуацію, причому яку сама і проводила, та прикритися мирними жителями. Але з часом Росії довелося змінити тактику і почати визнавати обстріли. Хоча, як визнавати? Тепер у кожному ударі по цивільній інфраструктурі Росія вбачає так звану законну воєнну ціль. 27 червня Росія завдала ракетного удару по торгівельному центру «Амстор» у Кременчуці. У цьому теракті російські пропагандисти почали з прийому «Буча-2.0» та «Краматорськ-2.0» із натяком на постановку. Потім почали говорити, що влучили у нафтопереробний завод за 14 кілометрів від «Амстору». І після опублікованого відео, на якому чітко видно влучання ракети у торгівельний центр, пропагандистам довелося визнати, що подібні теракти – це так зване «здійснення» перманентного тиску на психіку населення ворожої держави. І врешті-решт, славнозвісне, ми будемо бити туди, куди вважаємо нужним. 9 липня Росія завдала ракетного удару по житловому будинку у Часовому Яру на Донеччині. В результаті загинули 47 людей. І цього разу Росія взагалі не заперечувала свій теракт. Однак причини удару по житловому будинку, звісно ж, перекрутила. Зокрема, псевдофактчекінговий телеграм-канал «Війна з фейками» заявив про те, що удар нібито був по будинку, де базувалися Збройні сили України та іноземні найманці, а не жили цивільні. 14 липня Росія здійснила теракт у центрі Вінниці. Спочатку в Росії заявили, ніби в будинку офіцерів був тимчасовий пункт нациків і зустріч командування повітряних сил України. Як і у випадку із Часовим Яром, Росія не приховувала удару по мирному місту, а одразу знайшла своєрідну законну воєнну ціль. Наступного дня, 15 липня, Росія знищує ракетами два університети в Миколаєві. Вже знайомі вам псевдофактчекери з каналу «Війна з фейками» одразу заявлять – це не мирні об'єкти, а місце розміщення бійців Нацгвардії України. А відтак, чергова законна воєнна ціль. 26 липня Росія завдала удару по Затоці, курортному містечку на Одещині. І знову, за різними версіями, у місті були або розквартировані військові Збройних сил України, або ж через Затоку проходила західна зброя. Насправді ж, у Затоці знищили 5 будинків та 15 баз відпочинку, чому немає жодного виправдання, окрім бездумної жорстокості і тероризму Росії. Так навіщо ж Росія змінила риторику? Поспостерігайте за коментарями росіян у соцмережах під кадрами з місць терактів. Цілковите схвалення вбивств українців, причому байдуже – військових чи дітей. Відтак визнання атак по цивільних об'єктах посилює образ сильної держави, визволителя та старшого брата, який наводить порядки в Україні, денацифікує та демілітаризує Україну. Ба більше, зараз Росія через визнання атак по мирних об'єктах по
поступово формує та просуває наратив про те, що Україні, аби уникнути ще більших жертв у цій війні, доведеться погодитися на мирні перемовини, тобто здатися. Відтак, через зміну риторики Росія, вочевидь, намагається досягти кількох цілей. По-перше, посіяти паніку серед українців, зокрема тих, хто залишається на тимчасово окупованих територіях, зневірюючи їх та хитаючи довіру до українських армії і влади. По-друге, закріпити у росіян образ непереможної держави-визволителя, яка знищує тільки воєнні цілі. І по-третє, переконати західну аудиторію, що із тероризмом Росії неможливо нічого вдіяти. Тому до миру треба примушувати саме Україну, причому будь-якою ціною. А вас закликаємо не ігнорувати сигнали повітряних тривог і пам'ятати, що для ворога немає різниці, куди бити. Будь-який житловий будинок в очах росіян перетворюється на законну воєнну ціль.